Чи все-таки сподіватися на цей розвал зсередини, що якщо там щойно впаде Донецьк чи там умовно Луганськ на користь українського війська, то буде падати режим Путіна? На що ви сподіваєтесь? Ну, мені подобається, як вас вже говорить великий українець, не оце таке залякане українське таке телятко, яким ми всі були, там, ми хотіли в Європу нас не беруть, і ми такі всі погані. А вже так дивитись, о, а вони з Харкова втекли, а там же ж в Білгороді нічого немає. Як цікавенько. А в принципі, так, якщо б у нас ще було щось таке дальнобойне, то якщо зайти в Білгородську область, то вже й до Москви можна достати, вже взагалі весело. Поки ми чекали від Путіна ударів по центру прийняття рішень, може ми по них вальнемо. Це дуже правильно. От у вас логіка, вона класна. Єдине, що ремарка, я думаю, Білгород це зараз таке російське, скажімо, видумка, яка може стати реальністю, якщо б ми захотіли. Ну, вона нам не треба, тому що вони намагаються перенести війну в головах людей, частина їхньої пропаганди, що от воно вже поруч, загроза, іди служити, іди воювати. Я думаю, що у нас не розглядається якихось наступальних операцій по Білгороду, ну, тому що там, в принципі, противно ходить, і, скажімо, там вся ця, ну, я собі уявляю рівень життя, якби, російської глубинки. В Білгороді там воно трошки покраще, бо українці там ближче, і ближче якась культура, цивілізація, но, скажімо, завойовувати там нема чого, а ракетами бомбити ми і так їх можемо, і вражаємо їхні склади і так далі, воно буде чим далі, і Україна б'є виключно по військових об'єктах. І ми це можемо це дозволити, не вводячи туди війська. На даний момент, я думаю, що про жодні якісь агресивні дії України не йдеться. Нам зручна і вигідна, і вона правильна позиція, що ми обороняємо свою землю. Це підриває російський бойовий дух, це значно зрозуміліше і простіше усвідомлювати нашої армії. Спецслужби наші працюють так, як мають працювати, з усім розмахом від Калінінграда до Владивостока. Але для всієї маси населення ми працюємо лише по обороні наших теренів. І, відповідно, для розвалу Росії не обов'язково заходити на територію Росії. Скажімо, Чорноморський флот – це більше таке політичне формування, тим більше, коли їхній флагман став уже підводним музеєм для українських туристів в майбутньому, то, в принципі, він перестав, якби, являти якусь проблематику. Но, скажімо, якщо ми на момент, коли ми будемо звільняти, докуповувати Крим, це буде внутрішня поразка Росії такого масштабу, що призведе до незворотніх, якби, ну, центробіжних і, скажімо, таких гарячих внутрішніх процесів. Воно вже зараз після Харківського цього такого солодкого наступу призвело до, ну, я, скажімо так, я от зараз би вже сказав, я не очікую того, що Путіна там хтось пристрелить або отруїть, як цього щура десь в його цій нір. Я вже думаю на ту проблематику, що замість Путіна прийде щось більш агресивне, більш жваве. І це нам буде все одно вигідно, тому що буде певна пауза і хаос у них. Але якщо цей хаос не вивести на стадію повного розпаду Росії на вільні республіки, то через 3 роки оце, що прийде на заміну Путіну, воно збереться і воно попре з кращою силою. Тому, скажімо, розхитати Росію, призвести її до внутрішніх... Ми вже знаємо, як можна робити. Це, ну, просто військова велич їхня, яка у них вона була на паперах. Руйнуючи її, ми підвалюємо один з основних, якби, таких опор їхнього політичного режиму. Тобто на полі бою справді вирішується те, як от, який буде настрій в Москві. Тому не треба наступати на Росію. Там ми будемо виключно як миротворчі формування. І після того, як оцей фронт визволення Росії, там кавказькі ці народні армії, вони звернуться до України, що ви вже так багато воювали, ви знаєте, як стріляти, ви знаєте, як нам допомагати. Угомоніться, вони нас запросять, там це підтримує ООН, ми там підпишемо якісь документи, ми то зайдемо як миротворці, будемо рухатись потихеньку, щоб, ну, тому що якщо ми швидко то зайдемо, треба буде все погасити, нам треба буде розтягувати задоволення, вони між собою стріляються, воно горить, там банди грабують, і ми потихеньку там наводимо порядок для того, аби сторожити газову трубу, з якої будуть поступати якби репарації в Україну, окрім прямих якби репарацій від московського цього царства. Но я до чого кажу, що ми в будь-якому випадку, я думаю, практично там 5%, що ми будемо там заходити туди, там от просто там львівські десантики, вони так опа, із Харкова розвернулися і поїхали на Москву, навіть якщо там всі будуть драпати. Ми так не будемо робити, це все буде миротворча операція, наче буде Москва тричі просити, ми ще будемо запросити великі гроші, що наші танки туди приїдуть, по всьому цьому русській дурно пахнучій землі і оцих от їхніх смітникових містах їздити. Це буде тільки виключно миротворча місія. Але стосовно того, як добитися перемоги, як я вже казав, тут, це перемога на воєнному фронті, яка призводить до політичної кризи. Далі, як би то смішно не звучало, нам треба працювати з тим, аби те, що прийде туди на заміну, там були наші люди, так чи інакше, агентура, завербовані якось компроматом, шантажем. Ці люди мають в тих умовах, коли почнеться дестабілізація, і підігріти, йти на барикади, помирати, тому що русський бунт завжди буде кривавим і дуже кривавим. І треба, щоб цей бунт вийшов з фази такого контрольованого хаосу, тому що ФСБ на це теж робить ставку, що вони переживуть якби цей етап турбулентності, там Путіна і трошки старої
Камарілії викинуть, і прийдуть нові там Стрілков, Пригожин, там Кадиров. Може, Кадиров буде наступним там президентом, а потім його прибере там Пригожин чи Стрілков. Там у них многоходовочки ці прописані. Вони ну досить такі химерні, але вони спрацюють, тому що їм треба просто утриматись там 2-3 роки турбулентності і потім почати знову цей процес якби підготовки до збройної експансії на Україну. І це можливо зупинити лише в форматі розвалу Росії, тому треба працювати з малими народами Росії, треба працювати з Японією, треба працювати з Далеким Сходом, треба працювати з Казахстаном, треба працювати з тюркськими народами, які мають багато ідей по тому, як колонізувати ці дикі племена от цієї тайги. І от тільки в такій комплексній роботі ми можемо вибудувати маршрут, по якому ми доб'ємося того, щоб ця цей от ну я не знаю, як це назвати там сарайне царство, воно було просто фрагментоване на кілька от утворень, з якими вже частиною з них ми змушені будемо торгувати, тому що в будь-якому випадку це торгівельні процеси, вони так чи інакше будуть протікати через оцю скажімо, торгівельний шлях Україна-Китай і оці всі дикі племена.